6 серпня 1941 року у Херсоні на світ з'явився видатний український тренер та футболіст Євген Кучеревський. Євген Мефодійович як тренер ставав чемпіоном та володарем Кубка Радянського Союзу, тренував Дніпро. У Дніпропетровську ім'ям Кучеревського названо бульвар між стадіоном та проспектом Пушкіна. 7 серпня 30 років виповнюється золотій рибці України Яні Клочковій. Яна – володарка 5 олімпійських медалей, 4 з яких – золоті. Також Клочкова майже 20 разів вигравала чемпіонат світу. Яна – герой України. Цього ж дня, 70-го року, відбувся перший турнір з комп'ютерних шахів. Цей вид гри інтелектуалів дозволяє спортсменам змагатися з програмами та грати на відстані. 9 серпня 73-го року народився відомий італійський нападник Мілана Філіппо Інзагі. У своїй колекції бомбардир має майже усе, що можливо. Ставав чемпіоном Італії, вигравав Кубок та Суперкуб України, Лігу чемпіонів, Чемпіонат світу серед клубів та збірних. Був срібним призером Чемпіонату Європи. Грав за П'яченцо, Альбіно Лефе, Верону, Парму, Аталанту, Ювентус. 2001-го гравець Мілана. 12 серпня 71-го року в Лос-Анджелесі народився тенісист Піт Сампрас. За свою 15-річну професійну кар'єру виграв 66 турнірів. Єдиним турніром серії Grand Slam, який не підкорився Піту, є Ролан Гарос.